Вітаю! Час новин на АТР в ефірі «Заман». Найактуальніші події Криму, України та світу у нашому випуску. Верховна Рада України має намір визнати геноцид кримсько-татарського народу. Народний депутат від Народного фронту Микола Княжицький зареєстрував проєкт постанови номер 2493А про визнання геноциду кримсько-татарського народу. Документ наразі без тексту зареєстрований на сайті парламенту. Це постанова Верховної Ради про те, щоб визнати депортацію кримських татар геноцидом. Все. Це головне. І в першу чергу це повинна була зробити Росія, тому що той, хто цей народ виселяв, це був Сталін, і це був Радянський Союз, і Росія є спадкоємцем Радянського Союзу. В Росії це досі не зроблено. Мені дивно, що це не зробили ми. Тому те, що ми зараз робимо, ми віддаємо борги кримсько-татарському народу. Крім того, очевидно, після цього ми маємо звернутися до парламентів інших країн. Всюди, де є посольство України, з проханням і вимогою, щоб інші народи і інші країни теж визнали депортацію кримських татар геноцидом. Мені здається, що це дуже важливо і для історичної пам'яті, і для того, щоб запобігти тим проблемам і тим знущанням, які продовжуються над певними представниками кримсько-татарського народу зараз в Криму. Це важливо і з точки зору минулого, і з точки зору майбутнього. Україна повідомила ЄС та ОБСЄ про потужний наступ бойовиків. Прес-служба президента України Петра Порошенка інформує, про російські бойовики почали потужний артобстріл позицій 72-ї бригади Збройних сил України. Уряд країни попередив ОБСЄ, що вестиме обстріл у відповідь, аби стримати свої позиції, що відповідає Мінським угодам. У зв'язку із загостренням ситуації голова МЗС України Павло Клімкін телефоном дійшов попередньої згоди з колегами з Німеччини та Франції щодо необхідності проведення чотиристоронніх консультацій за участі Росії. Що сталося? Б'ють нас як собак. Ось що сталося з 25-го числа. Кожен день та кожну ніч. Як почали в пів на 9 ранку, так і закінчили в 4 години. Полковника СБУ затримали під час передачі даних бойовикам ДНР. Полковника юстиції, заступника начальника слідчого відділу управління СБУ в Донецькій області заарештували під час передачі ним матеріалів з обмеженим доступом агенту терористів ДНР. Під час затримання співробітник Служби безпеки намагався втекти на територію тимчасово неконтрольовану українською владою. Співробітника СБУ, що виявився агентом ДНР, затримали і 40 тисячами доларів готівки. В Україні заборонили 38 російських книг. Таке рішення ухвалив Держкомтелерадіо України. Повний перелік видань опублікувала Державна фіскальна служба України. Зокрема, до ввезення на митну територію України заборонені книги Федора Березіна, Максима Калашнікова, Олександра Дугіна, Сергія Даренка та інших. В основному ці автори пишуть про війну в Україні, ситуацію на Донбасі і про становище Росії на міжнародній арені. Українці пропускають, а росіяни завертають назад. Проїхати фурам до Криму через пункт пропуску Чонгар стало важче. Основний потік вантажівок рушив у інші пункти пропуску. Як потрапляють і що везуть на півострів, дізнавались наші журналісти. Чонгар – один з 3 пунктів на кордоні з Кримом. Найважче його перейти з дітьми. Людмила з Севастополя везла на півострів онуку. Закордонного паспорта у дитини не було. При перевірці документів у паспорті жінки було $50. Прикордонники розцінили це як хабар. Ждемо співробітників МВС, вони приїдуть, далі дану громадянинку візьмуть з собою в гінічний райвідділ для складання протоколу. На дитину? Куди її? З дитиною. А тоді що? Це вже 9-й випадок. Самий крупний, який було запропоновано військовослужбовцям Державної прикордонної служби, це 25 тисяч рублів Російської Федерації. Дорослі перетинають кордон без перешкод. У пункті пропуску, де перевіряють документи, доведеться постояти кілька хвилин. Не затримуються у черзі і легкові авто. Чонгар вільний від фур. За цілий день тут було 5 вантажівок. Їх не пропускає окупована сторона. Чи з документами щось помінялося, чи що? На обратку пускали, а туди ні. А нас пускають? Пускають. На відміну від пункту пропуску Чонгар, у пункті пропуску Каланчак фур набагато більше. На окуповану територію везуть продукти, овочі та фрукти. Вода, мінералка.
Вода йде нормально. Анатолій, боєць 79-ї аеромобільної бригади, живе поруч з пропускним пунктом. Недавно приїхав з АТО у відпустку. Не розуміє, чому з української сторони на окуповану територію і досі пропускають вантажівки з продуктами. Ми держимо Крим, так? Да? Ну не так же ж. Хтось заробляє на цьому гроші і отримує відкати і тому подобне. Сахар їде, картошка. Ми кормимо російську армію. Пропускають фури з продуктами і в пункті Чаплинка. На виїзд на півострів з української території у черзі зо 2 десятки машин. Наталка Калінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. 28% українців готові вийти на масові протести у зв'язку з фінансово-економічною кризою в країні. Такими є дані досліджування Фонду демократичні ініціативи і соціологічної служби Центру Розумкова. Більш за все до активних протестів готові мешканці Західної України. Майже третина готова вийти на Майдани, а на Донбасі таких лише 7%. Погіршення життя відчули загалом майже 2/3 українців. 16% нічого не відчули. Масових виступів, за прогнозами дослідників, поки не буде. Ми не будемо свідками, як мінімум, найближче півроку значних протестів. Зараз знаходимося на тому етапі нової влади, коли нею вже не задоволені, але ще все-таки не готові там сильно протестувати. Наші кореспонденти поцікавилися думкою киян щодо ймовірної участі в протестних акціях. А ви бачите, що все зростає, зарплата як була, так і залишилася. Ну, просто ми люди такі витримані, все ж таки війна в нас, і ми вважаємо, що краще побути трошки тихше. Думаю, что настроение увеличивается, но на улицу навряд ли выйдут, потому что тяжелая экономическая ситуация, и люди понимают, что может страна развалиться вообще. Не говорят правду. Наша адміністрація і все это верхушка. Зараз люди дуже стомились від війни, і тому дуже важко це все знову підняти. Антиурядового мітингу в Севастополі не буде. Суд відмовив організаторам у проведенні загальноміського мітингу 12 серпня на площі Нахімова. Севастопільчани активно збирають підписи для звернення до президента Владимира Путіна з проханням підвищити ефективність управління містом. Основним посилом мітингу стало звернення уваги російської адміністрації міста на безконтрольну забудову узбережжя, Севастополя, охоронних зон та заповідників. 30 років у тюрмі просидить мешканець Таїланду за образу у Фейсбук. Як повідомляє BBC, такий вирок винесли тайцю за 6 образливих постів в соцмережі про короля. Це один з найсуворіших вироків, винесених за чинним законодавством про образу монарха. У Таїланді передбачене суворе покарання за розповсюдження матеріалів, які можуть образити королівську сім'ю. В Анкарі відбулися зйомки документального фільму про Мустафу Джемілєва. Під час другого всесвітнього конгресу кримських татар в Анкарі знімальна група зустрілась з представниками кримсько-татарської діаспори і правозахисниками, які особисто знайомі з Джемілєвим. Зйомки проходитимуть у багатьох країнах світу – в Україні, Росії, Франції, Великобританії, Литві, Польщі, США, Туреччині, Чехії та Японії. Фільм про Мустафу Джемілєва вийде у квітні 2016 року. Над ним працюють продюсер Таміла Ташева, композитор Фіма Чупакін і журналіст Вахтанг Кіпіані. Кримсько-татарська культура в Польщі. У польському селищі Крушіняни пройшов татарський фестиваль «Сабантуй». Про те, як це було, розповість Ельвіна Сейтбулаєва. Кераміст Рустем Скібін приїхав до Польщі разом зі своїм інструментом – ганчарним кругом. В рамках татарського фестивалю «Сабантуй» проводить майстер-клас. Учасники разом з ним виготовляють кримсько-татарське горнятко – бардак. Кримсько-татарська делегація з 11 чоловіків, танцюристи, співаки. Вишивальщиці показали особливості культури. Їх сорочки і полотно користувалися великим успіхом. Больше всего нравится, пожалуй, вот керамика. Это первое, на что обращаю внимание.
она потрясающая. Я, правда, не очень разбираю в этих женских украшениях, вышивках. Но они видно, что но это да, это прелесть. Это прелесть. Концепт мира, можно сказать, да. Но прежде всего керамика. Но я рад, что я купил рубашку. Крым татарский. Сабантуй об'єднав сотні людей з Польщі, Білорусі, Латвії, Літви, України. Показ подачі кави, обряд хни, як перед весіллям наречені фарбують руки, конкурс приготування страв. Все це дозволило більше дізнатися про культуру кримських татар. Точно выиграете. Главное участие в Лиге Победы. Их культура несколько потерялась. Делали чебуреки, то есть это было больше похоже на жареные пирожки. Они просто набрали со всех, понемножечку всего. Да. У Польщі такий фестиваль проходить вже 9-й раз. То есть очень важно сегодня для нас найти и передать нашу культуру, нашу историю. Касательно Польши, это огромный пласт сохранившейся культуры, особенно военной. Вот, и то село, и те люди, которые там находятся, тот мизар, который там есть, он открывает нам очень много секретов и тайн. Татари в Польщі пам'ятають про своїх пращурів у Криму, намагаються зберегти культуру. У цьому їм допомагають кримські татари. Ельвіна Сідулаєва, Айдер Омєров, Заман, АТР. Кримський татарин завоював золото на першості Європи з греко-римської боротьби. Кримський спортсмен Емін Сефіршаєв переміг на першості Європи з греко-римської боротьби серед юнаків. Всього кримська юнацька збірна з греко-римської боротьби завоювала на першості Європи 5 золотих, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Про це повідомили у Федерації спортивної боротьби Російської адміністрації Криму. На цьому у мене все. Більше розповість Ельдар Курціїтов у Замані вже за 2 години. Гарного вам вівторка. Нехай щастить.